є такі міста, де щоб то, коли ми будемо всяде, то туди ми перестанемо бути сектом. Ми туди заполонюємо і далі. Ну, СБУшникам тяжко буде. Треба буде переносувати тут тіло. Жучки. І на конець треба оглядати спонсорів нашої зустрічі, відповідних виробників, щоб ви казали, так, говорить найліпше, хоч за що, ну, під наш номер у кінці буде. Ну, така от, така справа. Ми ніколи не перепробуємо всі 200 ярликів, вино, що там судять на перелавках в магазинах. Якщо чесно, там вина мало серед того, там, допустимо, процентів 15 вина, бо то багато з чого, то він хімзаводи, комерція сьогодні всяка. То такої вакцини не допомагають, не заставляють бити, а як інакше. То я так думаю. Так що, і оскільки від тебе ся почало, то давай туди бери, піднімай, я ти дам, ну, щоб ісь легко. Там є такі, що голуки, може, знаєш, скоро чого ти. Давай, дай мені вже. Ручка, раз ручка, два ручка, три ручка. Професор Небесних, ручка у тебе буває деколи? У мене є. О, я себе потрібно. У мене ручка, виріш, і погарчик такий на ручці. То добре, не боже. Ні, ти написав червоним, Іване, дам ти пиши синім. Синім, бо будуть знати, чи є тут у тебе тут анкета. Так. А ще, Ігор, я тобі маю, ай тобі дам. Тут справа, як при вступі. Ні? Так. Так, я маю ручку. Номер на камеру йому покажи, будь ласка. Ні. Подряд. Тобто, хто починає, от як Саша, наприклад, відкрив би якоїсь вино і сказав, на, ну, ідеальне там, або найближче, тут все по найвищим оцінкам, наприклад, оце, да? І ми від того відступимося. Ми не є професійні дегустатори, ми не платять нам за то ніякі винзаводи, ми не мусимо аж так вникати, тому просто маючи на увазі, я би запропонував так, із своїх смаків, знаючи, що є, допустимо, такий-то рівень оцінки, просто, ну, там хто як візьме, це пиво, а прозорість, ну, допустим, текст читається, ну от не дуже читається. А й вищі вина прозорість. Так. Ну, тут ми просто пишемо прозорість більше-менше, вона не на кожному випадку має бути прозора. Абсолютно. Тобто ми подивилися на прозорість, ну там, допустим, у даному випадку максимально 5, ну тут, наприклад, ну тройка, бо можна через нього читати. Я теж думав так, що так. Ну, а фарма, наприклад, там, ну хто, хай спеціально, ну, максимально 10. Ну, береш. І ще один момент, на що треба звернути увагу. Ну, варто звернути увагу, ну, зараз не заморачуватися, просто як для інформації. Якщо оцінюється якийсь вина, наприклад, умовно, ну, візьмемо, що там, мерло. Да? От сидять французи, оцінюють мерло. Вони знають, що стандартне мерло має бути там, наприклад, ну, такого-то кольору. Або там є із цих італійських, да, допустимо, є цей Барбареско. Барбареско не має бути рубінового, воно має бути такого червоного цегляного. Тобто тут ще не розгустена фарба, а відповідність, ну, стандартному кольору даного сорта. Ми тут цього не можемо оцінити, бо ми не знаємо, який сорт. Це сліпа дегустація. Тому ми просто беремо фарбу, ну, типу, насичена, любиться, не любиться. Тобто це теж, вона вже не така точна оцінка, як у професійній дегустації. Але знову, для наших задач це нормально такий спосіб оцінки. Ну, аромат тут написано інтенсивність, сортовий характер, знову ми не знаємо сорт. Відповідно, ми не можемо сортовий характер оцінити. Ну, що собі пишемо. Якість і гармонія, ну, це особисте сприйняття. Ну і далі тут так точно по смаку. Інтенсивність, да, сортовий характер ми не можемо оцінити, бо ми не знаємо, який сорт. Це сліпа дегустація. Відповідно, теж пишемо, ну, якусь от балди цифру. Ну, напевно, подобається, не подобається із таких тих. От це такі мої зауваження. Саша, що скажеш? Ні, ну, нормально. Ну. А де є градусність відчуття спиртності? Тут не запалено. Нема. Сила яка? Там 12-15. Ти хочеш сонце в Бокалі, до того із... Немає бути оцінці. Значить, ми ближе до тої шкали, любиться, не любиться, і чому беру це вино, йду в магазині і купую. А ще й ціна, в кінці зараз ми про неї не говоримо, теж важить, що людина стане перед прилавком, учула з нашої передачі, ці там чудаки пробували 12 вин,
І з них 5 похвалили, вони називаються так, я йду їх дивлю. Друга? Прийде Вітя, Козар, та ми зробимо паузу, може хтось не курити, а він най попробує, доганяє, він на класі, вже сяв за таксі, і най він сам вуп'є, попробує, скаже, а ми будемо доповнити. Вже будемо мати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Вже розуміється. Хлопці, але то може буде два одинакові бути, ні? Годно бути, ні? Годно, так ніхто не знає, да, що взяв. Вони не... Треба було попсерати всі. Батарейку зі. Вітя! Я не розумію, що на це краще. Так, да, мені дуже легше, так? Так. Намного легше, що всього пити не можеш. Так, ще не можеш. Намного легше, намного не можна списати. Якщо перше я назвав не до вино, першої, а це друге вино червоне, не терпке, не кисле і... Що пише ще піляється? Заїбісь, по-моєму, написав. Що з тобою повзе? Пане Романович, чистіть пораження. Чуть-чуть. Верхучу. Подивайте. Червоне, бутерка. Це майже так. Цікаве, пане. Це я знаю, що це. Діковір почти. Ні. То й сисо я знаю. Саперави, ні? Звільняйте там. Це Віктор. Оце й далі. Далі. Мультипульція. Це значить моя пляшка. Що він так угадав? Може, це моя пляшка. Да, що не обидно? Там зразу видно по чому? По ножкам. Що там десь біля 14 цих відсотків алкоголю. То має спустинка купа. Саша, ти так втихаря потім з того відра перелий бутилку, закорнив так і запустив сюди. А я тут ще не сполоснув, але ще й не переховав. То може... То не то саме ти навиваш? Ні. Інша дуже високу поставив оцінку, але можливо, що вона того варта. Зразу були кольцо з козирем на тому попередньому. Що це було? Що? Кольцо таке, як шум будув. То творчість. Його фарба йде. Але це... Єдине, що красне. Це не такий насещений, Юра. Це насещений. Ой-ой-ой. Це йде така легка. Так, не насещена таке, як це. Щось не висипає в один очерек. Ми п'яниці виділиш, як ми виливаємо це вино. Там такий відро брусь. Кажіть, бо я знав, що все те в кінці буде. Що все? Да. Я не можу бути тебе, якщо не боя. Ми не став, все нормально. Ми звідти в двох очках. Але вина і можуть бути легко. То ми зовсім нас є, що не позори таке. І знову легко. Не алкоголь, ми так нічого такого. А тяжкий запах має, лучше було таке тримати. Ну дуже, звісно. Мені знала, перше було таке, як побутні то є. Молодой. Ні, ну тут цікавий такий ароматик, інтересний. Молодой. Так чи ні? Я в кінці провів, ви говоріть. Ну я просто знаю, мені інтересно буде. Так, в кінці. Я не знаю, десь не кажу. У самому кінці. У самому кінці не тепер. Тепер це закарпатське каберне
2020 рік зроблене пауком. Ну, ну за то воно легке до нашого. Ми згадали, що зробили, що і молодої. Повернули, що молодої ще не спрацьовували. А через рік що з нього буде обочі? Ну, воно і так вони б не стане. Але, розумієш, тому вся, ну, от, що я, наприклад, яку я філософію сповідав, що ні, що ганятися за Каберне і Мерло, бо ми ніде не доженемо ні французів, ні тосканських італіянців. Да. І тому треба йти на аборігени, глядати... Якісь свої смаки, так? Да? Так, да, глядати, да, свої себе. Я добре, однозначно. В Тоскані я був в цих підвалах, бачив ці вина, фантастично, кажучи, там все. І білі, і червені, і всякі. Там бізнес, там супер. Там клімат другий, хлопці. Я там много сонця. І культура, там таке знаєш. Різних кліматів. Там і клімат, і земля, і традиції. Традиції, культура, імена. І неперервана спадковість і приватна власність. Це вже державна жова цікава. Що теж немаловажно. 100%. Із плесені, майже. Рубін. По чому, знаєш, як від вина, ну, кіно дуже дорогу визначали по юниці. Ну, є навколо... Тільки треба, моя порада, може не прийти. Оскільки ми не професіонали, зробити час простіше. Подобається, не подобається, колір хороший, все таке. Тому що мені складно, наприклад, оприділити інтенсивність і все таке. Скільки б взяв на своє 60-ліття? Скільки б здав дівки на свадьбу, то повинен заказав? Оце тест. Кирило, заказуєш на комашню сам собі. Щоб гості не пропіли, а щоб спомінали довго. О, тести. Да, починається вже хороша оцінка. Да. Починає критерії опрацьовуватися. Я недавно все додумав, що реанімацію треба назвати реінкарнація. Тоді всі будуть сюди не боятися, а навіть і стремитися після такого життя. Ага. Всі будуть гроші давати, щоб туди попасти у реінкарнацію. Ну. Як і рупії. Ну? Ну, пристань. Але позитивні емоції. Абсолютно вдає смішно. Дає сапити і хочеться. Мені видить, що все щось із, не з Європи. І мені це так, ну. Або з Америки, або з Австралії. Європейські маки в них густішні. Так, вони більш насичені. А це якісно, але легкою. Він робив господарство рядом з павуком, як це називати? Ото туди. Теж Закарпатське, теж таке легке, віденьке, віденьке. Як попереднє було. Он вже... Ні, це більш насичене, як павуковати. Ну, як на мене. Це більше обличчя має. Ну, більш виражене. Так, воно обличчя має. Бо тут йде отаке, що воно... Ого, ого. Так. Що ти? Тебе оцінки будуть... Це вже буде... Я то і захвіляв. Це шосте. Скажіть мені, ну, господа виноділи, винокроби і... Хто знає, як правильно наливати вино в воду чи воду в вино, коли розбавляю? Вже воду. Саме правильно розбавляти. Ні, чекай. Розбавляли. Римляни розбавляли, пили вино довго і вино. Як правильно, я питаю. Я знаю, як. Лиш воду в вино. Ні, ну так кажи, поясни, чому. Я думаю, що лиш вино в воду, тому що
вино возили ну, як би казати, в натуральному вироблені в амфорах, а на місці, то ж концентрат був, то такої капельсинові туті, розправляли воду, ти правильно відповів, один до трьох, по але речі, пояснює таке, ти правильно, просто вино лише. Пояснює таке, ні, вино завжди покращує воду, а вода вино не покращує, не, точно. А так? Так що вино треба, ні, це закон такий. Що коли там розбавляють, та лють воду, а потім ми вигляні винесуємо. Такі були це право, що мали бути всі червені. Ні, кожен, що хотів, то хотів, що хотів, то купив. Ну, вийшло червені поки що. Що це могли говорити, не зійдемо по красних, другий раз побіли. Ні, ну так. Бо такою замішаними воно вийде на кінець, не обів. А скільки ще два лишилося? Три. Це шесте. Ага, це шесте. Це вже шесте, так? Да? А і ще до теста нашого. Пишіть собі з боку, я би це повторив. Це сигнал буде. З того би випив погару в кінці нашої розмови. То є птичку погару. Так, я вже собі написав. Треба було такі тести писати, що так. Ні, так не виробимо. Я пойду до тебе випив з лікарями. Другий раз ваші тести зроблять. Не цифрові, а логічні якісь. Вони діти розуміють, що на словах. Чом то вип'єте? Я скажу, що ні. Бо 86. Та пішов ти нахер, продаж у кадру. А я кажу, тому що... Терпкоє. То не урізай. Тому що терпкоє. Що хочеться ще слідуючи. Що цимбурам ця полюбила, не встали, так пішли жаячим ергесом і в гості. От, в цій позиції, я би собі взяв на день народження два каністри того. Оце на хлопський розум. Мене це саме слабше. Абсолютно. Абсолютно згоден. Ну, все одно воно вино. Навіть слабше, як то перший був? Так. Що воно вино? Абсолютно, так. В ньому є така легка дурь. Легка дурь? Дурь. Така. Ну, але запахове там, де не відчуваю якусь хитру. Ну, воно конкурентно вправді. А? Я ще не знаю. Мені воно нагадує гибекриптяне вино. Трошки запах. Ну, у мене такое. Ні, такое би вчора. У мене не є приятний. Такое би вчора пили. Вони не так? А там була воно. Його не хочеться знову. Не хочеться, так. Ні. Правда? То тебе є грузинський міра. Ні, на салі. 15-тим погаром, то захочеться. Наш настільки ні. Ні, ну є один момент, коли ти вже не розумієш, що є. Нашу. І чим це закінчиться, то і що. Ну то відразу того ж. Так у тому Віршаве по-новому чом-то, чим-то, чого. Ну, це чим казав. Навіть не знаю, яке слово написати. Вниз. Так. Мінус, воно. Ну. Цілком так, кажу, вже успіху. Просто... Можна. Ні, дайте його абсолютно, можна прийти? Так. Ну, добре, велике. Це вже хороше. О, пішло біле. Ого, це вже біле пішло. Оно. Іван Іванович, вас можна. Я написав усе вопрос ціни. Дякую. За 20 гривень літр вип'ємо і 3 літрову банку. Ні, що ніхто не сперечає. Ну, так. Що, пане, що для Карпатії поки що головний критерій. У більшості населення. І ще би добре було так, що як ми закладуємо ті бутилки, де починати їх збір. Так. Ну, другий раз ми так, бо зараз ми начинаємо. Ні, ну розумієш, тут перше було, що цілком сліпу, але все одно треба придавати цьому якусь певну логіку. Так. Спочатку мускати, потім білі, а потім червоні, потім десерт. Типа так. Бо ми так зараз на тяжкі вина. Уже це напрошує конкурс після конкурсу. Відкривати п'ятки та відберім 5, які вважаємо більш-менш, і повторім знову виведемо із того, що сьогодні ми мали на перше місто щось. Просто воно для їде. Уже відкрито.
столове вино. Купити нове. Можна нове і безпосередньо. Столове не по радянським принципам, а для колеїш. Ні? Ні, ну столове означає, що воно без претензій на ринку, на високу, на якісь такі. Типа віготе. Я думаю, що більше до шамполе. Легко є, то як собі. Різниця є. Кюхо таким великим панам, знаєш, що там люблять мистецтво, задавав питання, коли вже п'янка йде, все, гостина, яка різниця між червоним і білим. Думав, ось, знаєш, так, кажу, дуже проста, особливо тим дама, яка вже побувка вже, каже, яка? Ну, кажу, п'єте біле вино, сикаєте біле. П'єте червоне вино, сикаєте теж біле. Разниця це лишає в організмі, тут червоного. Ага, це можеш повідомити. А це, що я знам, є три види вина. Є від білого вина, від червоного вина судини це розширяють. Від білого вина у баб ноги, бо то женською не розширяються. А от божоле задній проход розширяється. Задній проход? Божоле. Дристок. Хлопці, а моя думка така, що є два види. Є два види. Два види вина є. А є або нема. Ні, то вже упрощений варіант. Щось, Гуріні, ще раз про біле вино я запишу. Бо просто біле так забито мало. Ну і добре. Слухай, а можна і татом вставати і виходити? Ні, бо вони будуть там щось замахувати. Може щось замахувати. Буде тобі підказувати. Підсказка. Сергій Іванович. Я поняв. Це вже це все. Як тобі сказати? Підсказка смс друзів. Настільки це біле, не... А, договорите цю думку. Настільки це біле ніжне, що я оріхи жу за кожним перед кожним, а тепер я вино не чув, я чув лише оріхи у руці. Настільки воно після того червоного, оріх забив шипку. Ну, таке дві ідеї. Це вже. Запах сир. Я скрию ще запах сир. Ану, Єго, що скажеш? Запах сильніший, непонятний. Непонятний, але сильніший запах цього. Гречі німного. Німного. Вересень чуєш плісень після вірусу. А, ти ще все не зайшов. Обостренне восприятие. Ви більше говорить про запахи, бо будуть думати, що коронавірусники робили дегустацію. Вечері спобілиться запах, а не йоден. Ні, я зайшов. Я дуже вірю. Ні. Давно. Мене ж неприємний, но може, ну, гірше, ніж та шубу, так, да. Отак, абсолютно. Неправильно. Це капле за горло, двіять желудок, провокація йде. І має попереднє. Чуть-чуть такий спирт має. Має. Це є луб. Немає. Капля. Ні, воно. Ну, скажу так, можеш об'єктивно, що я би його собі не брав. Я не брав. От, ні, ну якщо, то я не душиш. Ну, як помог, аж за 20 гривень взяв. Я знав, куди що останнє, так? Це Савіньон Бланк. Савіньон Бланк? Я казав, що щось у мене, а не то. Савіньон Бланк, але не таке, як би має бути. Ну, видно знову те, що ти кажеш. Не треба опиратися в ті сорта. Тематика себе міняла, вже прозорості. Вже починають вино за нас говорити починає. Ой, чекай, чекай. Мені так пахне. Ні.
де було інший колір, знаєте. Ми теж, здається, що так. Мило, так. Ну, мені це так здається. Мені теж. Може, я сама. Мило, але бо воно не дуже старе. Так? Ще. А який ще? Ігор більше зрозуміє. Ви все розумієте, що? А Ігор, так, я вже встав, ми його не розуміємо, це встану сторонку. Наш встану до сторонку. Ми не лишаємося за столом. Так. Да. Може би взяти на гостину. Оце правильно ти дивився. Отакі от, отак треба писати. Тоді це аматори так. Там було таке, що ти казав, до м'яса, то яке було, не багаю. Тройка, це що то було? Так. Сильно. Двойка і тройка. А це протягується, мені видиться. Це? До старого м'яса буде. Нормально. Все я би собі брав. Так. Чуєш, коли ми дописуємо, коли загальна картина, що кількість, я все позираю на ректора, бо він знає, чи я поступив, чи не поступив. Чи добираємо, чи вже відрізаємо, коли треба брати? Ні, ну так, це послідні. Там дівки рахують бали. Є бала, от не є бала. Мені особисто це я би поставив на друге місце із того, що ми тепер пробували. Ну, це чисто, останнє? Да, чисто моє суб'єктивне. Бо свічка мало рулі, так? Свічка. Мені подобається аромат. Так, да. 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 Аромат іде не рано. Дуже такий необичний. Це аромат класичний мерло. Все. І на мене теж. Класичний. Після двох білих вин перевернулися на червоно і попали на свій смак. Не може бути. А там було тим 5 червоних. Та й маємо своє різне. А може ще появити у нас і рози. Роже? Що? Якщо хтось купив, то появиться. Ні, я кажу, звідси. Чи роз? Може ще рози в магазині. Магазин ще був. Ух ти. Ну що, тепер почати відкриваємо фляшки, так? Так. Це було... Ні, із першого починаю. Але історичний кадр. Прошу. Тут відкриваємо, ні? Так. Віктор ще перший анальний, бо він перший не пив. І пиши тут. Так, да, Віктору перший ще анальний. Це обов'язково. Ні, назвали, що ми збили не історію. Другий раз ми не повторимося із кадр. Може, перед кожним конспект Тот перший рядок про перше вино, хто що повів, а може не хоче вже перепитати. Ну не відкривай раз. А ми повіме, а куди відкриваємо. Доки ми визбираємо оту годинну. То навізати треба много. Ну що, позирайте, щось ти по першому казали. Ще щось хоче додати. Так, додати до першого вина. Якби на камеру покажити, то ти йдеш у кадр. Яке? Мене не до вино. Ні, най Вікторі ще попробую, я не хочу відкривати до кінця. Ага. Ну так, бо ми зараз його загіпнотизуємо. Я не є аж такою таємничою. Я дав 7 кубик на це. Ну, я в мене 70 копійки. У нас з Ігорем там вообще різниця 2 бали. Все, Віктор, можеш? Мож. Нико, не чи ще не хочу додати? Ні. Упав, хіба додавиш? Монтепульчано. Теж. Да. І вийшло у нас низьку оцінку. Да. Значить, все, пока все. Дібро. Ні, не поділи. Просто... Ні. Ну, не твої... Ну, є. На камеру покладе етикетку. Це Монтепульчано Д'Абруццо. Д'Абруццо. Я, наприклад, казав, що це купаж на базі Каберне. І я думав, що Каберне. Ну, а Монтепульчано – це... Ну, Сан-Джовезе. Ні. Не обов'язково. На базі Сан-Джовезе. Так, все знаєте, так як ви там збирали на таких наших. Друге, хочеш добавити? Друге. Друге, я би сказав би, якщо дати 7, 8, 9. Ну, в мене друге, бо я пам'ятаю, що в мене друге було в перших трьох містах.
Так. Сапераві. Сапераві. Грузинською. Сапераві. Я, наприклад, казав, що це... Це купаж на базі Миру. Я дав дев'ятку на це. Воно просто таку грузинську назву має... Хоч воно близько є до Мирлода, а... Ну, за третє, якщо можна, я скажу, доки ще не бачив, що там. Третє? Що... Сапераві. Теж Сапераві. Ну, суб'єктивно, мені це третє саме більше. А мені теж саме. Я дав десятку. Болград. Україна. А ти казав, що то Італія. Мусимо подивитися, котре Сапераві. Хорош. Ігор, я всі десятки дав, видиш? Ігор. Я теж дав саме більше. І я дав. Болградське Сапераві. Тобто це не грузинське, це українське Сапераві, болградське. На, якої? Покруче Монтекульчано, да, що ми відбували? Покруче цього, так. Ну, на наш колективний смак. На то грузинське, чи то українське, одеське? Українське. А це ще? На два Сапераві, одна за другим ішло, ні? А друге Сапераві, то що друге? Бо ми з вами на зимах купили грузинське, я був забув. Тихо. Четверте вино, хоч хоче казати. Четверте. Я би дав шістьох. А, все. 69 у мене. Ну, я не настільки критично поставився, як більшість, але ми, якби колективно, його оцінили найнижче. Четверте – це Каперне з Павука. До Карпатського вина. Дуже легко як Каперне, так? Да? І молодоє. І молодоє. Шістьонку я дав. Це минулорічне. Це ж казав, що побутнє ліса. Просто не дуже усі все кинули на червоне, треба було більше білого. Не ладно, так. Треба було і то, і то. П'ятоє. Мені досить понравилося. Я його поставив на третє місце із того, що тут було. Мені, ні, значить... А я теж третє місце. Я дав сімку. На четверте, ребята, не буду я... Я п'ятий казав, що це скорше всього із Америки, а це Ріоха. Іспанська Ріоха. Іспанська Ріоха. Та я дав шутку. Ігор, ну, може ти подивишся. Це є такий сок, я не знаю. Ні, Косеха 2018-го, це урожай 2018-го року. Ну це скорше всього купаж, так? Бо не нічний. Ріоха – це купаж на базі цього... Термо, на базі Темпраніліо, Граціано, Гренаж, Мазуело. 4 сота, ну це я якраз брав. А, ясно. То для сім'я. Ну і скажу так, що я би його ще брав, можу його брати. Ні, ну... Так. Ну, у мене тут... В призах плюс-мінус. А ти не розповнув, чи ні, коли спив? Ні, ну я його не пив раніше. Іменно цього виробника. Я спеціально взяв такий, щоб зразу потім визначити, чи варто його потім брати. Можна брати. Так, шість. Ріоха – це регіон. А ви на різні, і купажі різні. Шестоє вино, Сан-Джовезе. Як? Санчевезе. Санчевезе. Я дав п'ятьоку. Я писав вопрос ціни. Санчевезе. Санчевезе. Ну, Санчевезе, ну так, ну Санчевезе. Ну, не вийшло у нас високо. У мене написано не зовсім приємні враження. І у мене теж воно десь. Я п'ятьоку дав. У мене воно між двома, ну, гіршими. Ну, при чому Санчевезе італіянське? Русинська аристократія виросла на лугу, що Ізабеллі, та то все хуйня, що попорносили італіяни дурні. Смородину додали. Вони кромі копати нам тунелі вітку. Сім. І мало смородини додали. Цінандаль. Тихо. Цінандаль. То добре. Вино ще було лепше. Да. Сім. Хороше було вино. Яке то? Цінандалі. Цінандалі. Я сімку дав. Хороше було. Добре було. 12. Легке. А воно і є. Дезо. Ми самі много зуміли. Хороше, легке літнє вино. Сім собі добре. Вісім. Савіньон від Паука. Ну, так як ми казали, не дуже получився. Не получився, шість передав. Да. Тінто Секо Бон. Не розумів.
Італійською? Секо – це сухе. Ну, секо, понятно. Тінто – це червоне. Стоп, це, я думаю, іспанське, якщо написано тінто секо. А, ну, Я дав на це 6. Тінто секо. Червоне сухе, продукто Іспанія. Ну, не... Ну, це мало дуже інтересний смак. Дивися, у мене воно... Легкий інтерес. Я вам скажу. Друге біле, що я вам скажу. Ні, це червоне. Значить, якщо можна своє особисте, у мене третє пішло на першому місці. У мене теж. Оце біле, ну, що було на другому. Це, оце у мене на третьому місці, а на четвертому... Тоже іспанське, от то та купажна ріо. У мене друге, третє і дев'яте у мене. Друге, третє і дев'яте. Ну, третє, так. Ну, у мене друге ні. Третє, так. Дев'яте, так. Ну, тобто десь. А третє, чекай, а третє було це. Українською саперами. Українською саперами. Третє було грузико. Але я дав десятку. Українське було добре. Я дав десятку. Третє було українське саперами. Я дав десятку, це саме краще. Воно у мене теж саме ліпше тут. На самому хочу повторити. Тепер, якщо можна, я скажу пару слів по-італіянськи. Останнє сьоме у мене. Останнє тебе сьоме? Так. Це тільки не відповідь. Ну, суб'єктивно, я думаю, одно подобається іншому інше. Бо у мене воно, допустимо, останнє на, виходить, третьому місці. А на четвертому, от то, що я взяв Туріо. Ну, вони десь плюс-мінус близько. А чому Нико Чизайно взяв? Так, да, було домовлено? Чи? Ні, кожен брав, що хотів. Хто що міг, то візьме. Кожен брав, що хотів, а я мав принести два Закарпаття. Єдине, у нас було домовлено, що ми не беремо ці стандартні французькі моносота, медло, каберне, такі, що, ну, щоб... Ну, або п'янті, допустимо, все одно легко узнати. Ну, тепер от ми говоримо про ці Санджовези. Значить, п'янті – це виноград Санджовези. Цей, от, що ми... Монтепульчано, це Санджовезе. Значить, якщо ми говоримо про Брунело ді Монтальчино, це теж Санджовезе. Тільки він називається Санджовезе Гросо, тут, що регіон Брунело. І там же цей Монтепульчано, містечко, ну воно не називається, а оце Монтепульчано д'Абруцо, воно робиться містечко Абруцо. А в Монтепульчано не робиться Монтепульчано д'Абруцо, робиться інакше, називається там якось теж щось. І словом, інакше, чи ну, але суть у чому зараз, до чого я це веду? Ну і тот Санджовезе, який нам не понравився, так, більш-менш. Значить, тобто є, якщо взяти по винограду К'янті, є, допустимо, ми читаємо К'янті класіко, це класичний регіон К'янті, там де саме ліпше К'янті виходить, із того ж Санджовезе. Значить, є регіон, де просто пишуть К'янті там, ну, без класіко, без того, значить, як правило, там гірше виходять. А є, допустимо, іще десь рядом, де вирощують оцей же самий Санджовезе. Тривіальний, сєвєрна сторона. Ну, сєвєрна сторона, дощ іде, там, сусід поганий, ми не знаємо, що. Не суттєво. Ну, тобто, якісь нюанси, якщо отак просто написано Санджовезе без нічого, як правило, воно, як правило, бо може бути, якщо знаєш виробника, що підібрав собі і тобі підходить, можна брати. Якщо ні, то, як правило, воно слабіше. Ну, вот, ну, тобто це, я розказав про чотири назви стандартних вина, із котрого теж є, ну, куча виробників. Саме топовий з них вважається Брунело ді Монтальчино. Під ціною вони різняться, ці чотири види. Різняться ціною однозначно. Но, ну, із кожного з цих чотирьох видів є там десятки виробників. Тобто, якщо ми дивимося К'янті класіка, ми розуміємо, що воно буде більш-менш розуміємо, яке. Якщо ми читаємо ну, це, назву просто сорта винограда, воно може бути навіть набрано там один звідти привіз, один звідти, один звідти. Тут, там бочці постояли, там змішали. То, що не вийшло, ну, такої якості, там, написали, ну, той сорт винограда тот, в принципі, нікого не надурили. Но... Ну, і продали в Україні, хоча вони і самі п'ють, просто в них же свина дуже дешеві. А ті, що закуповують для України, вони щось розуміють? Є дуже багато, які дуже розуміють.